Це тубус із ракетою, яка знаходиться всередині. От тут є до нього пусковий механізм. Переносний зенітно-ракетний комплекс «Стінгер» – це один із засобів, який допомагає нашим бійцям захищати українське небо від російських повітряних атак. Відбувається підготовка до пуску, пошук цілі, приціл, її захоплення, супроводження певний час, дуже недовгий, от, і пуск ракети. Тобто ракета після виходу вона має інфрачервону головку на самонаведення, але до пуску це все робота і підрозділу, і саме головне того бійця, який працює з комплексом. Наскільки ефективно можна працювати по ворожим цілям завдяки ПЗРК, показав особовий склад цієї мобільної вогневої групи протиповітряної оборони на київському напрямку під час масованої атаки столиці 30 серпня. Крилата ракета в таких умовах, як цього разу нам вдалося її збити, це непросто. Секунди відбулося, ціль була захоплена, тепловізійний приціл, от, і через кілька секунд буквально пішов пуск, її треба було супроводити, треба було підготувати в момент певним чином комплекс. От, солдат, який збив ракету, справився. От тут можна сказати точно, що на 120%. Між собою треба і споримося. Мені, наприклад, більшості не подобається. Олександр – саме той боєць, який зробив влучний постріл по ворожій ракеті. Чоловік розповідає, до повномасштабного вторгнення Росії був далекий від військової справи. Та я пчеловод, столяр. Взагалі ніяких понять. Ну, срочку служив, ну, це коли це було. При збитті, так, да, звісно, відчуття немножко другі. А коли бачиш ціль, то вже бачиш. То переживання всі пропадають. Коли працюєш, все, ноль. Страху ноль. Професіоналізм бійців нагородами оцінив командувач об'єднаних сил ЗСУ. Сергій Наєв зазначив, робота мобільних вогневих груп нині має важливе значення в системі ППО. Сучасні зенітно-ракетні комплекси, які передаються нам партнерами, вони мають відповідні властивості автоматично виявляти і автоматично вражати повітряні цілі ворога. А ці хлопці, які виконують завдання у складі мобільних вогневих груп, мають самостійно виявляти ворожі сили. Це більш складна задача, але вони також з нею справляються. Таких груп зараз тут безпосередньо на київському напрямку сотні, але ми працюємо, щоб їх збільшувати кількість, якість. Все робимо для того, щоб підвищити захист. Бійці ж кажуть, продовжать відточувати свої навички, щоб і надалі успішно відбивати російські атаки з повітря. Анатолій Журавльов, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».